Україна. Томос. Фрагменти. Під такою назвою презентували фотовиставку в Ужгородському замку. Ось це знакова світлина. Підписання Томосу Праутокефалію Православної Церкви України це святійшим Варфоломієм І, патріархом Константинопольським 5 січня 2019 року. Поряд біля нього присутній блаженніший Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної Церкви України на сьогоднішній день помісної і автокефальної. Отримання Томосу – історична подія для України, адже має велике значення як у канонічному аспекті міжцерковного діалогу, так і для підтвердження духовної спадщини української нації. Без автокефалії, незалежності своєї церкви не існує ні одна визнана нація чи держава в Україні. Визнання автокефалії Православної Церкви України – це як це підтвердження незалежності держави України. Автокефалія Православної Церкви України урівнює у правах нашу древнішу православну Україну з усіма іншими помісними автокефальними православними церквами у світі і тепер офіційно входить в число 15 помісних автокефальних православних церков у світі. Тож півсотні світлин, вернісаж з потужним змістовним посилом. У цей час ми особливо потребуємо духовної підтримки в умовах російсько-української війни. Хотіли показати, що історія нашого народу і Української церкви має майже 2000-літню історію. Вона сягає усю давнину нашого народу. Ми хотіли показати у постатях їхнє значення в історії церковного будівництва в Україні. І, звичайно, хотіли привернути увагу до того, що Православна Церква України є своїм народом. Духовне відродження нашої спадщини показали у призмі фотомистецтва. Привертає увагу ця глибина цього таїнства за допомогою мистецтва фотографії, вона постала перед глядачем. Ну і цікаво, говорить, що тут залучені кілька видів мистецтва, образотворче мистецтво, література, літературна спадщина, тобто писемність українська і архітектура. Ці три види, вони об'єднані в цілісну таку експозицію. Зараз головне духовний патронат, для того, щоб ми усвідомлювали, що ми єдині, ми об'єднані, і тим ми є сильні. І ми переможемо обов'язково. Екскурс у історії довжиною понад 2000 років устами очільника Мукачівської Карпатської єпархії Православної Церкви України привернув увагу відвідувачів виставки. Якраз на часі. Чому? Тому що дійсно саме такими подіями, саме такими екскурсами в нашу історію ми всі разом сьогодні на весь світ посилаємо меседж, віримо, перемагаємо. Є дуже важливим саме в розумінні того, хто ми є, звідки ми є, які наші корені, яка наша історія. І, в принципі, це по великому рахунку навіть про наше майбутнє. Ознайомитися з експозицією у стінах Ужгородського замку можна до 29 квітня.